імунізованим індійською сироваткою. З нами на зв'язку Тетяна Лугінова, лікарка-інфекціоністка. Пані Тетяно, вітаємо. Доброго дня всім глядачам. Пані Тетяно, розпочнемо давайте з такої новації щодо вакцинації, а точніше, так, нового етапу. Отже, запропонували вакцинувати людей в компаніях. Якщо більше 50 охочих і буде наявна вакцина, приїжджають, вакцинують. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки це правильний, доречний крок, якщо, ну, ми неодноразово чули від міністра Степанова, так, апеляцію до того, що згідно з конкретним алгоритмом, розробленим Міністерством охорони здоров'я, буде відбуватися вакцинальна кампанія. І є пріоритетні групи. Я хочу вам сказати, що це здійснюється згідно плану. У нас було підготовлено спеціальні мобільні бригади, які будуть виїжджати на місця по заявкам компаній або підприємств і проводити там щеплення на місці тим, кому це потрібно зробити. Так що цей план уже у нас давненько є. Насправді він узгоджений міністром. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, ми апелюємо завжди до наявності вакцин, чекаємо на 367 тисяч доз від південнокорейського виробника. Окрім цієї вакцини, що, якої саме, можливо, іншої можемо очікувати, ну, в найближчій перспективі? Бо процес імунізації, темп імунізації, і ми з вами неодноразово говорили, залежить від її наявності. Ну, ви знаєте, по-перше, це не до мене питання, а питання до логістичної компанії, яка оцей складала і узгоджувала його з усіма організаціями, які за це відповідають. Це перше. А друге, те, що ми бачимо, то намагається наша держава забезпечити, і бачите, Індія зараз відмовила в поставці другої партії, хоча був сплачений цей транш, то знайшли підприємство від Serum Institute індійського, який розташований в Південній Кореї, і звідти буде нам поступати векторна вакцина AstraZeneca. Тобто якою ми щойно вакцинувалися від Індії. Що стосується, знову ж таки, реакції суспільства, довіри до вакцинації, на вашу думку, зараз ситуація змінюється, і, можливо, там серед ваших колег, адже ми пам'ятаємо, що на початку кампанії навіть лікарі не особливо охоче вакцинувалися. Як маємо станом на сьогодні ситуацію? Ну, до речі, мені особисто вдалося, так сказати, не умовити, а переконати, як сказати, так, так провести бесіди, що мої колеги, вони вже вакцинувалися, ті, хто навіть відмовлявся. От, так що чекаємо на другу порцію, тобто на ревакцинацію. Пані Тетяно, але є люди, які не довіряють і зараз, так що різні, дуже слабо проходить кампанія по перевазі вакцинації перед хворобою. Розумієте, оце на це ніхто не робить акценту. Ну, давайте робити, ми ж маємо прекрасну можливість. Я ніколи не відмовляюся, будь ласка, я навіть зараз приготувала лекцію, велику презентацію, буду в Хмельницькому проводити. Пані Тетяно, дивіться, коли з'являлася інформація... До речі, шановні глядачі, з 23 квітня проходить всесвітній імунізації, з чим я вас вітаю. Тому приходьте, вакцинуйтеся, телефонуйте вашим сімейним лікарям, записуйтесь на сайті «Дія», і я думаю, що таким чином ми зможемо призупинити темпи
пандемії. Пані Тетяно, якщо говорити про ефективність вакцин, так, коли з'являлася інформація про китайську вакцину, що вона там на 50%, самі ж китайські лікарі говорили, виключно ефективна, давайте будемо пояснювати, ви як лікарка-інфекціоністка, поясніть глядачам, що, власне, якщо ефективність там не 90%, а 50%, то це все рівно половина ефективності, а не нуль, якщо взагалі без щеплення. Ну, я так розумію. Що означає ефективність? Це означає, що, наприклад, у 52%, так як вони показують, зможуть з'явитися антитіла. Але у 99% людей після щеплення не буде важкого перебігу хвороби, розумієте? От, і не буде смертельних вихідів, не буде оцих екзитус літаліс. Так що оце перевага вакцинації, в цьому вона полягає. Угу. Пані Тетяно, що стосується вакцини саме конкретного виробника чи конкретної країни? Тобто, ну ось ми маємо Pfizer, так, ми маємо китайську вакцину і, власне, маємо AstraZeneca, ну, тобто, Covishield, ну і ту вакцину на південно-корейське виробництво. Якщо порівнювати їх між собою і, можливо, якась вакцина, вона краще буде там підходити для людей вже літніх. Якась вакцина, навпаки, ось окремо буде краще діяти на людей там середнього віку. Чи є якісь дослідження, чи могли б поділитися власними думками і досвідом? Ну, ви знаєте, що в Україні зараз ще досвід, він тільки, так сказати, накопичується. От. Ну, таких загальних рекомендацій, кому більше така, зараз ще на початку вакцинації говорили, що AstraZeneca рекомендують людям літнього віку 65+. А зараз навпаки, змінилася така громадська думка, навпаки, рекомендують особам, в тому числі, похилого віку. Тобто немає таких розгалужень, що ця вакцина похилому, ця для молодих. Ось єдине, що зараз дослідники проводять такі експерименти, яка вакцина буде краще для дітей. Тобто діти також будуть підлягати вакцинації і, може, протикоронавірусна вакцина буде включена у календар щеплень дитячі. А скажіть, будь ласка, ось ми розпочинали з алгоритмів, так, хто, які групи мають бути щеплені. На вашу думку, чи доречно зараз змінювати з огляду на ту кількість вакцин, яку ми матимемо? Так, у нас там конкретно були прописані пріоритетні групи, так, населення. Так. Чи доречно змінювати буде календар, якщо, наприклад, в Україні там буде ось 10 мільйонів доз, умовно кажучи, в травні? Я думаю, що ті групи, які були на місці, ті мають бути провакциновані, пришеплені. Це військовослужбовці, це медичні працівники, ті, хто найбільше, це поліція, це вчителі, тобто групи ризику. Вони мають бути провакциновані в першу чергу. Ну, але з огляду на ті темпи, які ми маємо станом на сьогодні, чи доречним буде говорити, що буде виконане, ну, ось таке бажання президента, щоб до кінця року 70% дорослого населення у нас в Україні все-таки були зі щепленнями? Ну, я думаю, треба намагатися, щоб це відбулося. І давайте разом будемо пропагувати другий спосіб життя. А також будемо пропагувати, що щеплення – це те, що потрібно зараз. І бачите, якраз наша сьогодні передача з вами напередодні всесвітнього тижня щеплення проходить. І тому бажаю всім здоров'я і не хворіти на коронавірусну інфекцію. Дякуємо і вам бажаємо здоров'я, пані Тетяно. Тетяна Логінова, лікарка-інфекціоністка, була з нами на зв'язку. Ну і на